початку пленарного засідання до зали прийшли громадські активісти. Виступали, зокрема, за розірвання договору оренди із забудовником скверу Яланського. У свою чергу міський голова Володимир Буряк закликав присутніх до конструктиву та утримання від політагітації у передвісті президентських виборів. Цієї неділі, як ви знаєте, 31 березня відбудуться вибори президента України. У нас в залі представники багатьох партій, які є в місті Запоріжжі, не тільки в місті Запоріжжі. І я хотів би, щоб сьогодні, коли ми будемо працювати над вирішенням тих чи інших питань, всіх утриматись від агітації і не політизувати рішення. Ми ж не закон приймаємо, всі ми це знаємо, ми приймаємо рішення. У ході пленарного засідання депутати внесли зміни до програми освіти, передбачили виділення майже 20 додаткових мільйонів гривень за рахунок субвенцій з держбюджету. Це дозволить виконати капремонти навчальних закладів, придбати обладнання та меблі. А от рішення про додаткову заставу для будівництва терміналу аеропорту Запоріжжя викликало суперечки. Під час обговорення наголошувалося, що кредит необхідний для продовження будівництва, а визначення застави за таких кредитів передбачене законодавством. При цьому стадіон «Славутич-Арена» залишається у власності міста. Выставил требование, что должен быть залог на эту сумму. Как вы прекрасно понимаете, на сегодня самым правильным залогом должен был бы быть само здание терминала, которое финансирует банк. Но здание терминала еще не готово. Поэтому изначально определили, что в рамках коммунальной собственности это может быть металлург до того момента, как терминал будет введен в эксплуатацию. З першого разу хвалити рішення не вийшло. До порядку денного включили новий проект, який депутати підтримали. Анастасія Полєшко, Олег Гірник, телеканал Z.